Вітаю вас на каналі «Світ казок». Українська народна казка «П'ять братів». Жила собі на березі моря жінка. У неї було 5 синів, 5 братів: Стецько, Грицько, Остап, Петро і Микола. Вони були такі схожі між собою, що ніхто не міг відрізнити їх один від одного. У кожного була своя особливість. Старший брат Стецько міг випити ціле море води, а потім випустити його назад. Другий брат Грицько не боявся вогню. Остап міг витягувати ноги на будь-яку довжину. У Петра тіло було міцнішим за найміцніше залізо. А наймолодший знав мову звірів і птахів. Жили вони, поживали і горя не знали. Остап і Петро працювали в полі, Стецько ловив рибу, Грицько підтримував удома вогонь, а найменший Микола пас гуси та вівці. Якось у ті місця, де жили брати з матір'ю, приїхав на полювання багатий і злий поміщик. На узліссі він побачив, маленький хлопчик пасе отару. Це був найменший із братів Микола. Поряд із ним спала гірська кіска. Поміщик узяв свій лук і вистрілив у неї. Переляканий Микола крикнув, і кіска одним стрибком зникла в лісі. З хащі висунувся олень. Микола крикнув йому оленячою мовою: «Рятуйся!» І олень зник. Усі звірі поховались. Розлючений поміщик лишився один у порожньому лісі. А добрий Микола стояв перед ним і радів, що встиг допомогти своїм друзям. Тоді злий поміщик наказав схопити Миколу. Його відвезли до міста і за наказом поміщика кинули в клітку до голодного тигра. Поміщик гадав, що тигр розірве сміливого хлопчика. Але Микола заговорив з тигром тигровою мовою, і лютий тигр не торкнув його. Дізнавшись про це, поміщик розлютився ще дужче. Він наказав відрубати Миколі голову. Але тоді у в'язницю пробрався Петро, в якого тіло було міцнішим за найміцніше залізо. Він лишився замість свого брата, а Микола вийшов і спокійно пішов додому. Другого ранку Петра вивели на міську площу. Кат хотів відрубати йому голову, але найважчий та найміцніший меч ударився об залізну шию Петра і розпався на друзки. Тоді поміщик розлютився до нестями і наказав кинути зухвалого бідняка з високої скелі. Уночі у в'язницю пробрався Остап, який міг витягнути свої ноги на будь-яку довжину. Він лишився там замість свого брата. І знову ніхто ні про що не здогадався. На світанку Остапа відвели до великої скелі. Якщо людину кидали з неї, вона розбивалася на смерть. Але коли кати штовхнули вниз Остапа, він спокійно витягнув свої чудесні ноги і став на них. Несамовитий від люті поміщик поскакав у свій палац і в той же день наказав спалити непокірного Остапа на вогнищі. Кати розклали на майдані перед палацом поміщика величезне вогнище. Варта з луками і списами оточила майдан. Тим часом Грицько, який боявся вогню, пробрався у в'язницю і підмінив Остапа. Кати схопили Грицька і кинули на середину вогнища. Полум'я піднялося вище за будь-який будинок. Народ заплакав від жалощів, а жорстокий поміщик злісно сміявся.
Але скоро дим розвіявся, і всі побачили, що посередині вогню стоїть Грицько і всміхається, наче й не було нічого. Поміщик трохи не задихнувся від люті. «Що це за людина?» – закричав він. «У вогні не горить, об скелі не розбивається, меч її не бере, і навіть лютий голодний тигр не чіпає. Та ні ж, не може бути того, щоб я, могутній поміщик, не упорався з простим селянином». І жорстокий поміщик вирішив відвести Грицька далеко в море, прив'язати на шию велику каменюку і втопити. «Може, він і води не боїться?» – подумав поміщик. «Однаково каменюка не дасть йому змогу випливти. Нехай лишається на дні морському». І ввечері того ж дня він наказав чинити страту. З великими труднощами пробрався у в'язницю Стецько, який міг випити все море і вилити назад. Він зайняв місце свого брата і став чекати. Увечері його відвели на корабель. Поміщик із своєю вартою розмістився на іншому кораблі. Вони попливли далеко в море. На найглибшому місці Стецькові прив'язали на шию великий камінь і за знаком поміщика кинули в море. Тільки Стецько потрапив під воду, відразу почав пити море. Поміщик побачив, що море кудись зникає, і пожовтів від страху. Незабаром морське дно оголилось, кораблі перекинулись, а Стецько вийшов на берег і випустив море назад. Поміщик і його варта так і лишилися на дні. Народ радів, що загинув жорстокий поміщик, і прославляв чудесних братів, які жили, поживали і добра наживали. Кінець. Якщо вам сподобалась сказка, ставте лайк і підписуйтесь на канал «Світ казок». До зустрічі!